продовжуємо інформаційний ранок понеділка в ефірі «Поділля Центр». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку. Невідомою залишається причина пожежі, що сталася 25 серпня на Хмельницькому ринку «Дарсон» по вулиці Львівське шосе, розповів керівник прес-центру Державної служби надзвичайних ситуацій в області Андрій Козак. Нагадаю, під час пожежі згоріли 2 кіоски, ще 4 були пошкоджені, травмованих не було. Гасили пожежу 19 рятувальників на 4 одиницях спецтехніки. Як це було, дивіться далі на відео. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявили 3 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували більше 53 випадків порушень правил дорожнього руху, а саме неправильний проїзд перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та невикористання ременя пасивної безпеки. Зафіксовано одну дорожню транспортну пригоду. На службу 102 надійшло 69 викликів, більшість з яких пов'язана з порушенням тиші та сімейними сварками. До 30 серпня триватиме виставка київської художниці Олени Пронькіної «Простір чистого тла» в Хмельницькій арт-галереї «Масло», розповіла координаторка закладу Марина Пастух. В експозиції зібрані 10 робіт, які молода мисткиня зі столиці створила впродовж останніх 2 років. У них вона розмірковує над своїм місцем у суспільстві та сенсом людського буття. Це символ свободи. Коли ми звільняємось від цієї куповини, і ми просто знаходимо свій власний сенс для самостійного, ну, як би так, досвіду цього життя. Щоб мене завжди надихає до створення робіт саме життя. Тобто, ну, це, звісно, це мої переживання і мої намагання віднайти свої там, ну, причини радіти або причини сумувати. Спортсмени з 12 областей України стали учасниками 22-х змагань з велоспорту «Тур братів Стародубів» у Хмельницькому, розповів їх організатор Анатолій Стародуб. Тривали велозаїзди 3 дні. За першість у них змагались гонщики віком від 5 до 74 років. У нас приймало участь 9 вікових груп серед чоловіків і 2 вікові групи серед жінок. Приймали участь і участвували на дистанціях. Перша індивідуальна гонка на час 15 кілометрів, яка проходила в районі села Тиринівка Хмельницького району, а також групова гонка на час серед старших наших 50-57 кілометрів і жінки 33 кілометри. Проводився критеріум. І гід на гонка на 1 кілометр 200 метрів на кращий час. Пройшли змагання коректно, без ніяких ушкоджень, без травм. П'ятий рік вже поспіль повернулася в велоспорт, колись в дитинстві займалася, і тепер маю можливість знову відчути себе молодою, що я активно роблю. Тому тур братів Стародубів для мене це традиція, приїхати на цю гонку є обов'язковим, незважаючи ні на які обставини. Велоспорт – це найкращий вид спорту для жінок, тому що він тренує серцево-судинну систему, він не впливає на суглоби, як біг, тому жінкам рекомендовано займатися саме велосипедним спортом. Ну і для зняття стресу це найкращий вид спорту, тому що
ти виїжджаєш на тренування в будь-якому поганому настрої, повертаєшся в чудовому. Четвертий раз тут і четвертий раз виграю. Так, у мене вийшло. 8 років назад друзі повернули мене в велоспорт. Усе почалось спочатку. Форма, велосипеди, тренування, активний спосіб життя. Тут усі зустрічаємося, ми цим живемо. Чим ми живемо? Я виграв в загальному заліку перше місце. Так що боротьба була запекла і гарна. Надає силу молодь, енергетика. Дивлюсь на молодих і сам заряджаюсь. От і все. Бо я знаю, що тут не тільки я старший приїду, а й молодший. І я від них весь час вчусь. Вчусь, що треба додавати. Це була остання інформація випуску. Побачимось.